Вітаю всіх, доброго ранку. На цьому каналі я вирішила вести розклади українською. Кому не подобається, дівчата, є ще канали. У мене їх декілька. Дивіться. Він бажає поговорити із тобою тут і зараз. Що він хоче передати тобі за допомогою карток Таро? Подивимося. Дуже важко. Дуже важко. Хтось зібрав речі і пішов. Ви його імператриця. Все відбулося дуже неочікувано, дуже швидко. Він хоче бути вашим королем пентаклів, постійним чоловіком, чоловіком для серйозних відносин. Але все застопорилося, да? Нічого не відбувається. Відносини не розвиваються. Йому дуже погано. Все валиться з рук. Дуже переживає. У снах бачив вас. Але ці сни не яскраві і не гарні. Дуже-дуже переживає. Чогось боїться. Ну, є надія. Надія, але є надія, що все буде добре. Є бажання, щоб ці відносини були, щоб ці відносини розвивалися далі. Але він жертва, жертва обставин. Нічого не відбувається. Кохає вас дуже. Романтичний настрій в нього, коли він думає про вас. Є плани, а дій немає. Є надія, що домовитися, що все буде добре. Буде брехати для того, щоб домовитися. Для того, щоб ви не нервували, ви краєте йому серце. Двері зачинені. Між вами прірва, між вами ви не разом, да? І є вогник, який тліє ще. Він надіється, що цей вогник ще тліє, що ще можна щось вернути. Не знаю, що йому робити. Любить вас, дуже кохає. Іде внутрішня боротьба. Він не знає, як бути. Ви для нього зірка. Жінка-мрія. Жінка, яка в його серці. Жінка, яка з ним разом. В його думках. Він балакає з вами. Він питає, що робити. Він засинає з вами, він просипається з вами. Він не хоче вас. Він не хоче, щоб ви пішли. Але жертва обставин. Так вийшло, я не знаю, що робити. Він не буде наразі з вами. Він боїться. Він не буде боротися за вас.
є шанс бути щасливими. Але він боїться, що він цього не зробить, бо ви багато хочете. Тому він мріє про вас, але нічого не робить. Дуже скучає. Ніжність неймовірна, почуття до вас дуже ніжні, дуже вразливі такі. Але немає ніяких дій. І зірка – це коли чоловік не бореться, коли він повісив руки. Да, він любить, він мріє, але далі цих мрій діло не йде. Він каже, що він жертва обставин і нічого не може зробити. Да, цього не думає, що цього змінити не можна. Тому і не бореться, тому і не робить нічого. Хоча кохає. І відноситься до вас з ніжністю. Ви для нього жінка мрія. Таких, як ви, в нього ніколи не було. І він не знає, що з цим робити. Ну, такий монолог. Комусь треба було це почути.